Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд», і ми будемо говорити про дитячу сучасну книгу, адже 2 квітня ми відзначаємо Міжнародний день дитячої книги. Отже, насправді це не просто книга, не просто оповідання, а ще трошки більше. Саме про це і поговоримо. Гості нашої студії письменниці – це Леся Горова та Оксана Тодорова. Вітаю вас, пані, вітаю. На нашій студії. Насправді, от якщо говорити про те, що дійсно сучасна книга – це не просто книга, то в мене є для цього підґрунтя, тому що от пані Леся поєднала вірші з піснями, а ви поєднали із власними малюнками. От, можливо, відразу давайте просто окреслимо, якою треба зробити книгу, щоб її читали діти, там, починаючи від 4 років. Я? Будь ласка, так. Ну, перш за все, я хочу сказати, що взагалі зараз дитяча українська книга в Україні дуже широко представлена. Вибір великий. І це і художня література, це і різні ігрові літератури, які розвивають дітей. У мене 2 дітей, і 2 дуже люблять читати. Мені пощастило, я не знаю, можливо, я їм привила любов до цього. Старші 11 років, менші 5 років. Але... Добре, так а як привити цю любов? Як ви зацікавлювали дітей взагалі? Я думаю, що... Перш за все, батьки повинні дітям купляти книжечки. І з раннього дитинства, там, з року навіть, може до року, читати, зацікавлювати дітей. Але це повинні бути позитивні книжечки, де правильні малюнки, де зайчик, наприклад, має нормальну пропорцію, а не отака голова і отакий тулуб. До речі, от, пані Оксано, так. Які у вас малюнки? Давайте відразу подивимося, тому що ви самі ілюструєте власними малюнками. От чи правильна пропорція, чи ні? Що ви маєте на увазі? От, я чому так сказала? Тому що була в руках у мене одна абетка, де от така от заяча голова, і моя дитина сказала: мама, цього зайчика, напевно, він хворий, раз у нього така голова. Ну, тут... А що це за звірятка у вас? Персонаж моїх сказок тут погано видно, звичайно. От візьміть. Персонаж моїх сказок – це котик Лесик. А, це котики. Котики, так. Гарні котики. І виходить, що котик на своєму примірі показує те модели, которые будут для ребенка каким-то образом, как ему вести себя в жизни. Угу. И получается, что сказка имеет еще дополнительную такую нагрузку, как возможность понять для себя и определить, по какому пути пойти в жизни. То есть это как своего рода модель сценария дальнейшего жизненного пути. Потому что если мы копнем чуть-чуть глубже и посмотрим на первоначальную историю сказки, то ее когда-то читали взрослым людям в момент их, как мы сейчас бы сказали, психологических кризисов. Почему? Потому что, когда человек не знает, упирается в какую-то ситуацию и не знает, что ему дальше сделать, вот в этот момент ему и нужно показать те сценарии, которые эту его проблему решат. Угу. И не случайно тем детям, которым раньше в глубоком детстве родители не читали сказку, вот сейчас они, будучи уже взрослыми, 40-летними, они проходят тренинги сказкотерапии, да, вот сейчас супер популярные. Почему? Угу. Психологические, да. Почему? Потому что в свое время они не изучили вот те возможности сценарного развития их судьбы и не поняли, каким образом можно из жизненной ситуации выйти. Насправді, от як вкласти от так от дитині дійсно цей сценарій, аби дитина зрозуміла, було цікаво і було корисно, і ще й не травмувати психіку дитячу. Це ж складно. Я не думаю, що в дитинстві от казками можна закласти сценарій життя дитини майбутній. Ну, він закладений десь вище. Тобто ти його не закладеш тільки тим, що ти прочитаєш казку, і дитина захоче жити так, як в казці. Правильно? Ми читаємо багато дітям. І казок, і віршів, і співаємо колискові. Але що дуже корисно дитина черпає з книжок? Те, що вона розвиває свою фантазію. От я, наприклад, дуже проти того, щоб діти дивилися в ранньому віці багато мультфільмів, телебачення, тому що телебачення блокує дітям фантазію. Вони сприймають уже там цю казку чи цей мультфільм разом з відеообразами, і вони вже собі нічого не фантазують. Коли дітям читаєш, вони це все переживають по-своєму, і в них розвивається фантазія. От мої діти особисто після кожної прочитаної книги, як вони кажуть, перебавляються.
Тобто, оте все, що я їм прочитала, вони потім це все відтворюють в житті. Як попелюшка їхала на бал, вони тягнуть з балкону санки, ставлять їх, упрягають там в якусь табуретку. Ну, це ж залежить ще від самої дитини, наскільки вона готова до цього, звичайно, жити так, як в казці, чи не жити. Звичайно, так. Ну, діти всі різні, і одним подобаються одні казки, другим взагалі казки не подобаються, наприклад, і вони не відчувають. Батьки повинні відчувати, але дитині треба читати однозначно багато різної літератури дитячої, власне, де є позитивні герої, де немає тих агресивних, негативних героїв, якими так заповнені зараз мультиплікаційні фільми, і діти від того стають. А, наприклад, добра героїня Лисичка, яка з'їла ковбка, вона хороша чи погана? Ну, тут вже треба дивлячись, ще як трактувати. Але ж колобок винен сам, він же ж необережний, він же ж не продумав наперед. І модель, понимаете, що не тільки позитивні герої в житті, і ребенок должен бути підготовлен. Тому що, якщо ви посмотрите любу сказку, то він преодолеває препятствия, і в какой-то определенный момент в нем происходит трансформация, и эта трансформация дает ему возможность продолжить дальше жизненный путь. И в этом есть дополнительная миссия. Ну а у нас, к примеру, вот очень правильно вы сказали про творчество, про то, что ребенок сам должен творить. И у нас следующая книга иллюстрируется совместно со мной на детских арт-уроках. І в этом це дополнительное... Скажіть, яким чином? Діти самі малюють чи як? Это совместное творчество. И мы читаем вот новую сказку про Лесика. Она уже ориентирована на возрастной уровень примерно от 7 до 12 лет. Это сказка-притча, в котором вот именно вот главный герой проходит некие инициации, некие сложные этапы, периоды. И мы читаем с детьми полностью сказку, и они придумывают, каким же будет вот этот сюжет их иллюстрации. И совместно со мной на арт-уроке, причем могу сказать, что мы провели уже 10 арт-уроков с детьми, возраст от 3 до 13 лет. И временной промежуток, за который дети рисуют иллюстрацию, от 2 до 6,5 часов. Добре, що малюють? Які завдання конкретно? Якісь герої чи ситуації? Конкретно иллюстрация к сказке. Мы садимся сначала, читаем сказку, выбираем эпизод, который больше всего впечатлил ребенка, и он рассказывает, что бы он хотел изобразить. Причем дети абсолютно, вот они все творчески наполнены. Не обязательно, чтобы он учился в художественной школе. Почему? Потому что они все с самого рождения фантазеры, и это просто нужно поддержать и показать те приемы, которыми может пользоваться художник. Потому что мы рисуем на холсте масляными красками, это сложно. У меня книжки музичні. Тобто це є ноти. Це також прийом такий, так? Ну, як я маю багато пісень для дітей, так? І один прекрасний день я вирішила їх видати. Об'єднала в таку книжку, яка називається «Відчинилося життя», написала ноти з фортепіаним супроводом, і тут додала компакт-диск, на якому є записані ці всі пісні, і видала. І я навіть подумати не могла, що вона стане така популярна серед дітей, які займаються музикою. Це такий педагогічний репертуар для музичних шкіл, шкіл, мистецтв. Але ви завчасно вже його так комплектували, як такий підручник? Знаєте, пісні для дітей я писала з раннього дитинства свого. Я пісні почала писати з 6 років. І потім я позбирала, просто думаю, щоб не пропадали, я собі видам таку книжку. І після того, як я її видала, я побачила, що величезний попит є саме на дитячі пісні. У нас не було дитячого пісенного репертуару. І зараз він співається по Україні. Ну добре, про що співаєте? Які теми? Про дитячі мрії, про дві пісеньки, одна весела, друга сумна, про золоту волоску, про русалоньку, про мавку. Про зиму, багато тут колядок, веснянки, мрійниця. Тобто це абсолютно такий дитячий репертуар. Це пісні, які діти розуміють і з задоволенням співають. Для скількох років? Від п'яти і до 17. Я коли питаю вчителів, от вчителі дзвонять мені, там, вчителі хору, ансамблю, вокалу, і ми співаємо з вашого збірника від першої по останню пісню. Чи є у вас щось інше, нове? Ну, я зараз новий збірник готую. Просто ви говорили про спільну творчість з дітьми. От у мене книжки колискові і не тільки, також з диском. І цю книжку ілюстрували діти. Тобто тут малюнки студентів Київської дитячої академії мистецтв. Я їм дала таке завдання, вони послухали пісні і, як враження від них, намалювали свої малюночки. І тому я вважаю, що дитяча творчість, вона несе такий великий потенціал. Бачите, от дитячий малюнок.
От як вони бачать мої пісні в малюнці, в малюнках. Тому з дітьми працювати велике задоволення, писати для них також велике задоволення. І от такі спільні проекти, де ти там автор слів і музики, а вони малюють, і взагалі де вони співавтори, дуже корисно. Це в Києві діти малювали, так? А що робити дітям, які в селах, наприклад, які в містах, в містечках, де немає от такого інтеграції, такої в столицю? Були, которые, от яким чином там залучити дітей? Які б вдохновляли. І, до малювання, чи до музики? Взагалі до читання, до малювання, до музики. Знаєте, якщо талант є, якщо є талант в школах, певно, та, чи вдома, самі батьки. Він обов'язково прорветься. От як, наприклад, всі ми добре знаємо художницю Катерину Білокур, так, як їй взагалі батьки не дозволяли малювати, вона там в ополонку. Ну, це унікальний такий випадок. Але вона жінку малювала. Але так також ще хочеться поговорити про те, як цю всю книгу видати, тому що не все це так дешево і просто. Якими зусиллями взагалі от вдавалося видати вам, тим більше російською у вас та книга і італійською мовою? Перша книга вийшла на українському, русском и итальянском языках. Три языка. И еще приятно, что дополнительным, конечно, таким такой системой ценностей в книге была возможность все наши культурные элементы показать миру. Потому что сейчас эта книга на итальянском языке очень широко представлена в Италии, и кроме этого находится в 7 странах мира. То есть через интернет ее заказывают и приобретают, а с помощью почты ее можно доставить, даже она в Африке есть, в Бенине. То есть это приятно, потому что наше творчество вот представлено в различных странах. Но что еще интересно, что диск колыбельной в первой сказке написал итальянский певец и композитор Джон Поллеоне. И эта колыбельная написана специально для этого проекта, и она наполняет его такой мелодичностью, трогательной, романтикой. И здесь, конечно, сложно вообще провести грань между сказкой, как написанным творческим произведением, живописными картинами и музыкой, потому что оно все в комплексе превращается в некий единое целое, в такой мультимедийный проект, который должен вдохновлять и вдохновляет детей на свое собственное творчество. Але что касается, боку, что касается вот, нового проекта, то для новой книжки уже в ракурсе «Дети детям» песню будет исполнять и творчески реализовывать талантливая девочка Катя Гжимановская. И она таким образом вот поделится своим талантом с читателями, и вот этот принцип «дети детям» будет выдержан до конца. Что касается финансовой составляющей, дорого. Очень дорого, потому что цветная печать, твердый переплет, диски, все это, конечно, сложно. И здесь уже либо мы ищем партнеров, которые помогают, поддерживают спонсорство и, конечно, выражаем искреннюю благодарность, признательность за такое сотрудничество. Але насправді, щоб купити книгу, от скільки треба? 200, 300, 500 чи все-таки менше суми? Щоб купити дитячу хорошу книгу. Детские книги, я думаю, от 30 примерно там до 200 гривен вообще представленность. Угу. Конечно, зависит от формата, количества страниц. Да, скільки ваша коштує? Книжка стоит 100 гривен, ее можно заказать с доставкой по Украине бесплатно. Зрозуміло. Да, я хочу сказати, значить, на видання першого тиражу цієї книжки в мене також був спонсор. Звичайно, що це дороге видання, тому що один диск записати, вкласти в запис пісень, потім художниці оплатити, тверда обкладинка, кольоровий папір, малюнки, все дорого. Але після того, як я видала перший тираж, і цей тираж 3 000 розійшовся за декілька місяців, в мене вже були кошти, я видала другий тираж, вже 5 000. І хочу сказати, що навіть мене підтримала держава і видала тираж 5 000 книжок. Це комітет телебачення і радіомовлення, за їхні кошти також 5 000 книжок розійшлися по бібліотеках, там, навіть за кордон, діаспору. І взагалі, звичайно, що схема складна, тому що я йду в видавництво, несу оці от гроші, значить, плачу, видавець мені видає 3 000 книжок і віддає на руки. І от я ці 3 000 книжок забираю, і я думаю, як їх продавати.
Я там також через інтернет продаю, в мене є свій сайт, і на цьому сайті... Але як потім іти в магазин домовлятися, чи ну, якщо я от хочу продати? Треба придумувати різні схеми, і працювала з мережами великими магазинів, але потім перестала, тому що вони невчасно повертали гроші, і вони робили дуже велику накрутку. Я іншим чином їх продаю, скажімо, роблю якісь концерти, творчі зустрічі, на цих творчих зустрічах вони, звичайно, розходяться дуже швидко. А безкоштовно ви в школи можете віддати, наприклад? Є, в мене, я маю різні благодійні акції, концерти, і я дарую. Особливо це стосується дитячих будинків, дітей з обмеженими можливостями. Там, звичайно, я і безкоштовно виступаю, і там і дарую свої книжки. От якщо дійсно ще говорити про тематику дитячої літератури, насправді от дуже часто в ЗМІ порівнюють європейські дитячі книжки і наші, тому що в нас не чіпають таких проблем, наприклад, гендерних чи проблем міжрасових. От наскільки Україна, можливо, до цього не дозріла, чи, можливо, нам це не потрібно? Як ви вважаєте? Мені кажется, що, може бути, ця проблема не так остро стоїть в соціумі, тому що вот у нас розслоєння соціуму на багатих і бідних, вот це острий вопрос. І тому вот в новому проєкті дуже хороший ви вопрос задали по поводу дитячих домів, областных центров, как там заниматься творчеством. Поэтому, вот, чтобы не упираться в необходимость продажи книги, вот, мы приняли решение нашу следующую книгу «Семь волшебных перышек для Лесика» выдать, издать тиражом 2500 экземпляров и часть тиража вручить детям, которые иллюстрировали сказку, а остальное, большую часть тиража, распределить между детскими домами, школами, интернатами. И делаем этот проект совместно с Натальей Сивак. Это компания «25-й час». 7 лет подряд они делают фестиваль «Мама плюс я» для 65 детских домов. И таким образом книга пойдет и в библиотеки, и для того, чтобы дети ознакомливались с творчеством своих сверстников. И в то же время був такий стимул самим сісти, нарисувати щось, прочесть. А що це за сім пір'їнок? Звідки ви берете такі назви, черпаєте взагалі для книжок ідеї? Ну, могу сказати, що взагалі для мої сказки, вот вони приходять зверху, і я не сажусь спеціально, щоб їх написати. Просто йде якийсь творчий процес, в якому я не можу не писати. А діти якимось чином впливають? От ви можете написати про те, про що говорять діти між собою, наприклад, коли малюють? Це може бути ідеєю такою? Можуть. И дети очень часто удивляют, потому что, когда вот я общаюсь на арт-уроках с детьми, один ребенок проговорил такую фразу, что мы как-то заговорились, что ну, сейчас нам кто-то сверху поможет, и мы напишем очень красивую иллюстрацию. И он проговорил очень важную фразу: «Бог помогает труженикам». И вот в этот момент я поняла, что мудрость, она действительно внутри каждого ребенка, ее просто нужно услышать. От як таку мудрість, да, от спочатку виростити, потім її почути, і якимось чином це вкласти, передати іншим дітям? Це можливо? Знаєте, я взагалі працюю в Київській дитячій академії мистецтв, я там веду клас імпровізації композиторської техніки. У мене діти пишуть музику, у мене багато учнів. Зараз я трішечки мала таку перерву, бо я була в декретній відпустці, але певний досвід є і вертаюся знову. От вони приходять, іноді навіть не знають, що нот. Але я їх прошу висловити на фортепіано свої почуття. І вони закривають очі і починають. Отут я сумна, а тут я весела, а тут мама насварила за двійку, а тут мама посварилася з татом, а тут... Але все-таки ближче до книги, ми про книги зараз говоримо. Правильно, але ж це дитяче, ми і про творчість дитячу говоримо. Я в своїй книзі в кінці, тут колискові і не тільки, є в мене поради для батьків, як розвивати творчість у дітей вдома. І музичну, і художню. І поради теж є. Поради, так, є в книзі «Світ музичної казки», «Сила творчості». От є такі поради щодо творчого виховання дітей. І насправді діти дуже, дуже творчі, вони всі талановиті. Їм треба дати вихід цієї творчої енергії, тому що через це вони позбавляються певних комплексів, страхів. І от дитина, яка, наприклад, може бути зажата і налякана чимось, і коли вона починає це виливати, чи на папері, чи на клавішах, в неї це проходить, вона стає вільною. Можливо, знаєте, от в першу чергу здається, що треба дати ці книги прочитати батькам, щоб вони розуміли, конечно, яким чином взагалі слухатися. Якщо батьки самі не трансформуються, якщо вони не участвують в процесі творчества,
а наоборот давят на ребенка, заставляют. Включи ничего. Телевизор и конечно. И сейчас очень такая модель популярна. Дал планшет, включил компьютер, включил, если чуть постарше, социальные сети, все. І пішов сам займатися. А потім раптом десь якийсь перехідний вік усвідомлюють, що дитина контакту з ними не має, або ще гірше стала наркоманом, або має різні психологічні висновок такий, проблеми. Читайте всі дитячі книги. Ну, я би хотіла ще сьогодні, знаєте, про що поговорити? Не тільки про нашу творчість, а взагалі про коротко. Українську книгу. Коротко, так, що зараз ми маємо дуже багато, великий, як я вже сказала, вибір, але є одна така проблема для багатьох видавництв, дуже багато помилок. От і граматичних, да, і стилістичних. Дитина тобто, читає, редакторська робота є дуже погана. І я би хотіла звернутися до видавництв, тому що зараз все-таки видавництво більше себе позиціонують. Ми знаємо там Грані Тема, Хаон, Абаба Галамага і так далі. А авторів прізвища дуже мало кого можемо перерахувати. Там, ну, там Леся Воронина, Ганна Чубач ну, ще декілька. Тому я би хотіла звернути вашу увагу на редакторську роботу. От іноді таке враження здається, що взяли в комп'ютері, переклали якимось там перекладачем, ну, і навіть не перевірили. Я думаю, що всі вас почують. Пані, я вам дуже дякую, я вам бажаю творчості, бажаю, щоб завжди вас надихали на нові і твори, і малюнки, на поезію, на пісні. Я вам дякую, що прийшли, бажаю вам також успіху в вашій роботі. Дякую вам, що надихаєте нас на створення таких програм. В нашій студії була Оксана Тодорова та Леся Горова. Залишайтеся на Парламентському, далі ще цікавіше. Будьте з нами.